Основні вимоги – це те, що в місті Хмельницькому це має робитися не за рахунок коштів бюджету, не за рахунок кредитних коштів, а за рахунок коштів інвестора. Тобто єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, ну, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування, оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка.